Ні в якому конкурсі на розподіл призначених телеканалу грошей АТР брати участь не буде. На цьому наполягає віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар та гендиректор каналу Лінур Іслямов. Він наголошує, що єдиний кримсько-татарський мовник не повинен конкурувати за гроші, які і так виділені для АТР. Їх телеканал мав отримати як пряму підтримку, але міністр Олексій Резніков змінив їх призначення на послуги. Тобто АТР має взяти участь у тендері. Тільки ні самого тендера, ні тим паче його умов не існує. Невідомі ні час, коли він відбудеться, ні навіть конкуренти АТР. А це вбивство першого кримсько-татарського телеканалу. Лінур Іслямов підкреслює, що йдеться саме про політичний статус кримсько-татарського мовника, тобто телеканала, який є голосом Криму в українському ефірі, який представляє корінний народ та дає надію на повернення півострова. Тому жодних компромісів бути не може. Мы здесь находимся почему? Потому что Шевкет Неметулаев не встал на гимн России. Его должны были посадить, это в лучшем случае, а в худшем случае его должны были потерять так же, как Ирина Ибрагимова. У нас находится Гульсум Халилова, который террорист. Тоже у нас находится Роман Спиридонов, который никогда в жизни, не только бомбу, он никогда патрон, наверное, в руке никогда не какой-то держал. Но у него в холодильнике нашли инструкцию по изготовлению бомбы, как замечательно ФСБ работает. Мы в таком ключе здесь все находимся. Ваш покойный слуга, вы знаете уже, какой срок уже мне дали. Не буду его сейчас даже произносить. Вопрос в том, что если мы политический статус имеем, значит мы должны за этот политический статус держаться.